Українські військові тримають під вогневим контролем сіру зону в районі Роботиного, не даючи змоги військовим Російської Федерації просуватися далі. Про це розповів Суспільному речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. За його словами, через постійні обстріли села фактично не існує. Інтенсивних штурмових дій там зараз бути не може, тому що це поле, яке прострілюється повністю, будь-який рух і зразу туди прилітають. Ну, якщо говорити з точки зору, скажімо так, оперативно-тактичної обстановки, то якоїсь вирішальної ролі на сьогодні цей рубежий для ворога, на мій погляд, все-таки не відіграють. Можливо, це певна, скажімо так, емоційна складова, я б її назвав самовбивча складова для ворога. Таким чином він намагається продемонструвати хоч якісь начебто перемоги на полі бою. За словами Сергія Братчука, відвоювати раніше втрачені позиції російські військові намагаються і на Времівському напрямку, в районах Старомайорського та Урожайного. Ситуація наразі залишається досить таки складною, різної форми інтенсивності кожен день відрізняється, але ворог намагається проводити активні дії. Зокрема, ми говоримо про те, що його цікавить, звичайно, так званий Времівський виступ, там, де ворог намагається проводити активні бойові дії. Всі оці активні дії на різних напрямках по всій довжині фронту, по всій лінії бойового зіткнення від півночі до півдня. Вони таким чином намагаються, скажімо так, дергати наші війська по всіх напрямках для того, щоб, ну, я кажу, не давати спокійно працювати далі.